11-й традиційний обласний зліт учнівських лісництв «Майбутнє лісу у твоїх руках» сьогодні стартував у Рівному. Основна його мета – збереження екології Рівненщини. Важливість заходу полягає в тому, що діти вже в такому юному віці долучаються до екології, розуміють екологічну складову нашого буття взагалі, і практично якісь розробки їхні може в майбутньому втілятися в виробництво, в життя, в практику. Юні лісівники Рівненщини завдяки своїм теоретичним та практичним навикам завжди гідно представляють наш регіон на всеукраїнських змаганнях, зізнається член журі конкурсу Тетяна Остафійчук. Щороку фактично ми входимо у трійку обов'язково. Було у нас гран-прі, уже двічі ми приймали всеукраїнський зліт учнівських лісниць тут у нас на Рівненщині. Цьогоріч у учнівському злеті взяли участь 14 команд з різноманітних лісництв Рівненщини. Кожна з них представляла своє лісництво, прозвітувалася за рік роботи та захистила наукові доробки. Дехто до представлення свого колективу підійшов креативно. Ми знаємо, що ліси – це життя, в яких багатство наше і наше майбуття, а також в селах і містах, там, де ми живемо. Ми обіцяємо, що ліси наші збережемо. Сімейство богданців лісництва «Парусток», що у Рокитному, приймає участь у обласних змаганнях вже втретє. Брат та дві сестри також мають чималі здобутки і на всеукраїнських стартах, тому є одним із фаворитів цьогорічних змагань. Перший рік ми приїздили сюди, досить так достойно представили. Зайняли третє місце. В тому році ми зайняли в області гран-прі і мали можливість представляти Рівненську область на всеукраїнському зльоті шкільних лісниць, де посіли друге місце. Не збираються пасти задніх у змаганнях і сестри Олеся та Анастасія, які представляють Вовковиївське учнівське лісництво. Займатися лісовим господарством дівчата почали, аби вберегти екологію нашого регіону. Нам подобається оберігати природу, її здобутки, вона дуже красива. Навчають на уроках, як правильно це саме робити. Допомагаємо нашому Вовковиївському лісництву, Дублянському лісництву, посадці лісів. Збирання всякого врожаю, садіння. Також дівчата представили чимало робіт, які виготовляються у їхньому лісництві. Дуже у нас красива картина виготовлена нашим вчителем інформатики Ігорем Юрійовичем. І також ось його теж Важко взагалі таке роботи. Скільки, наприклад, часу, де це шишок такий. Великому бажанні день-два, не більше. Більше це цікаво, захоплююче. Нам це подобається. Цьогорічний переможець обласного злету учнівських лісництв поїде представляти нашу область на всеукраїнські змагання, які пройдуть у Житомирі. Павло Невесенко, Дмитро Спільченко. У ритмі подій.